Мої вітання усім глядачам телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні у нас в гостях лікар-інфекціоніст, завідуюча інфекційним відділенням дитячої обласної лікарні Віра Соловйова. Доброго дня. Доброго дня. Поговоримо з вами про кліщів. Чи справді наприкінці весни вони стають найбільш небезпечні, тому що шукають поживи після холодів? Так, це правда. Зараз якраз розпочався сезон пікніків, прийшло нарешті тепло. І актуальним стало питання кліщів, їх покусів і інфекційних захворювань, які вони передають. Кліщ насправді живе досить довго, він може жити декілька років. І саме головне, що збудника інфекційних захворювань, в собі він також може носити декілька років. На початку сезону, тобто сезон починається кінець квітня і аж до жовтня місяця, вони найбільш агресивні, найбільш активні. Переносчиками захворювань в основному служать іменно молоді форми кліщів, так називаємо німфи, але дорослий кліщ там в кінці літа також може бути переносчиком інфекційних захворювань. І що хочу сказати, що вони перший місяць от свого сезону, вони поки шукають собі хазяїна, то вони кидаються на людей, на тварини, на всіх. Тобто ймовірність отримати покус кліща і заразитися якоюсь хворобою на початку сезону якраз більше, тому що через місяць, через два вони вже всі присядуть на своїх якихось хазяїв, чи на диких, чи на яких, і їх в дикій природі якось так буде менше. Хочу сказати, що тепер іще якраз вони люблять вологу таку погоду і не дуже жарку, коли немає сонця, тому зараз їх більше. Коли вже починається спека, то тоді кліщі і менш активні, і їх менше взагалі на тих ділянках, на яких ми привикли відпочивати. Побутує думка, що найбільше їх біля водойм або у лісі, але мені здається, можна їх підчепити і у місті, як гадаєте? Звичайно, на берегах річок, якихось таких в чагарниках, де кущі, де висока трава, де є така якась тепло і вологість, вздовж лісових стежок їх багато. Але в місті, вздовж паркових доріжок, там, де є кущі і зберігається волога, їх також багато. І ми тепер знаємо, тим більше, що в останні часи якось програма, державна програма по знищенню і по боротьбі з кліщами, вона якось так зійшла на нівець, то кліщів тепер багато і в міських паркових зонах, і навіть там, де наші діти гуляють на полянках, на площах, на якихось таких газонах, їх теж багато. Тому для прогулянок бажано вибирати просто сухі і дуже сонячні галявини, там, де немає багато трави і кущів. Хочу сказати, що кліщі в основному вони селяться внизу. Тобто ця думка така серед населення, що вони можуть падати на голову з дерев, ні, вони вище 1 метра не забираються. Але от по цих доріжках вони на обочинах сидять і чекають свого хазяїна. Стоїть тільки нам пройтися, вони дуже швидка в них реакція. В навколишньому середовищі вони рухаються повільно, там за ціле життя можуть там 10 метрів подолати. Але тільки вони вчепилися і знайшли собі якусь поживу, то вони стають дуже рухливими. Тобто за пару хвилин він може добратися від п'ят до макушки. Чи справді кліщ відчуває, так би мовити, свою жертву вже за кілька метрів? Однозначно він чекає, він відчуває, у них дуже добре розвинуті оці органи і нюху, і якісь там, може, хвилі якісь вони там улавлюють, то він дуже швидко чіпляється до ймовірної жертви, і дуже швидко він перебирається в те місце, де йому зручно і солодко, і в те місце, де його важко, важко його виявити, знешкодити і виявити. Тобто тваринам там за шиєю, за вухом, там, де тваринка не може його скоренько змахнути. У людей шукають місця, де тонка шкіра,
і близько знаходяться судини, тобто під пахвами, по краю волосся, шия, в паху, під колінками. Вони дуже швидко набираються і дуже швидко вони присасуються. А чи буває таке, що людина просто не відчує укус? Звісно, буває, тому що, в принципі, кліщ кусає, і в нього є дуже особливі слинні залози. І слина виконує дуже багато функцій. І перша функція – це вони вприскують знеболюючу речовину. Тобто сам покус людина може не відчути. От якраз тільки, якщо він попав на шкіру і почав рухатися, ми маємо якось дуже уважно до себе прислухатися. Тобто нам здається, що це якась комашка, комарик або мушка, або мурашка. Але от це ще можна відчути. А коли він вже сів і почав кусати, то вони знеболюють попередню ранку, потім там є речовини, які розчиняють стінку наших судин, є речовини такі цементуючі, які дуже, дуже міцно його цементують, і вибрати його вже потім важко. Є речовини, які гасять нашу імунну систему, тобто ми не можемо його відторгнути, того кліща. Тому покуси дуже, дуже незамітні можуть бути. І от іменно огляд себе на прогулянках, самоогляд, взаємоогляд кожні півгодини, кожну годину, він, як правило, людину може убезпечити від того, що може присосатися кліщ. А чи може кліщ жити на речах, на одязі? Може. Жити, як довго він там, не може, але замітити його на одязі, також і він по одягу рухається. Тому, опять же, тут, виходячи з цього, бажано рекомендувати якийсь такий, знаєте, досить хувський одяг. Ну, може балоні, може якісь такі шовковисті ткані, не цупкі, тому що вони от в таких якихось махрових махрушках, ми можемо їх принести додому, і вони досить довго можуть жити вдома, навіть в тих одіялах, в тих махрових курточках, махрових носках. Тому одяг теж також треба ретельно оглядати, коли ми прийшли додому, його зняли. В польових квітах, які ми принесли і занесли в хату, вони теж довго можуть жити. І хочу сказати, що звичайним витряхуванням одягу кліща стряхнути з одягу не можна. А як його можна позбутися? Ну, його треба оглянути одяг і вибрати тих кліщів. А чи багато випадків на вашій практиці вже було з початку цього року? З початку цього року тільки два випадки в мене було бореліозу. Уже дійсно дитина з клінічними ознаками, не важка поки що, тому що протягом 2-3 тижнів важкі форми ще розвинутися не можуть. І уважні батьки, вони звернулися і вже розпочато лікування. Ну, всім нам відомо, що не всі кліщі є небезпечними, але деякі можуть приносити важкі інфекції. Про які? От ви вже про одну сказали. Ну, не всі кліщі є небезпечними, кліщі роду Ексодес, але визначитися, який іменно кліщ, нести його в лабораторію, я думаю, що немає сенсу, тому, в принципі, всіх кліщів, які в нас є, треба розглядати як потенційних небезпечних агентів. Переносять кліщі досить багато захворювань. Переносять саме важке захворювання – це кліщовий енцефаліт. На нашу радість, у нас не ендемічна зона по енцефаліту. І скільки я працюю в лікарні, то, в принципі, у нас був один, здається, завізний такий випадок кліщового енцефаліту. В основному вони там тайга, схід, але є вони і в Європі, є вони в лісах Австрії, в Словенії. Ну і в країнах Прибалтики. У нас кліщового енцефаліту нема, тому у нас і нема державної програми вакцинації від цього захворювання. Є такі досить рідкі захворювання бабезіози і релігіози. Вони рідкі. В принципі, запобігти, якусь таку профілактику їх зробити не можна, крім загальної профілактики, щоб не було укуса кліщів. Тому ми їх не розглядаємо. І поширене таке захворювання у нас – це бореліоз. Бореліоза досить багато, я думаю, що сезон ще тільки розпочався, ми будемо не один випадок бачити. Це захворювання, яке уражає шкіру на початку, потім вже йдуть суглоби, нервова система і серцево-судинна система. Якщо на перших тижнях не виявити це захворювання і не лікувати, в
принципі, воно лікується досить непогано і досить ефективне лікування. І якщо його не лікувати, то ми можемо мати потім такі віддалені, хронічні, важко піддаючися терапії форми. Тобто життю не загрожують? Якщо не лікувати, ну це досить неприємно. Якщо не пролікувати і перейти в рецидивуючі хронічні форми, ну життю може і не загрожують, але наслідки в плані ураження нервової системи можуть бути дуже серйозні. У нас були дуже серйозні діти, які навіть в реанімації лежали тривало в неврологічному відділенні. Тобто якась інвалідізація даже може бути, серцево-судинна, міокардити. Ну, це досить серйозні захворювання. Через який час перші симптоми проявляються? Перші симптоми проявляються не одразу, а ну, десь з 10-20 дня. Тобто, ну і от клініка гострого захворювання може починатися до 2-місячного, тому після того, як ми мали покус кліща, однозначно, що 2 місяці треба прислухатися до себе, слідкувати за дитиною, міряти температуру, уважно оглядати десь через 10 днів, не зразу, місце покуса кліща, щоб замітити перші ознаки, так називаємо така міграційна ерітема, воно червоне, розповсюджується пляма, до 10 сантиметрів навіть може бути в діаметрі, світла всередині, може трошки свербіти, якась печія відчуватися, одразу треба йти до лікаря-інфекціоніста. В принципі, після покуса теж можна порадитися зі своїм сімейним лікарем, і він вам скаже, яка має бути тактика цього лікування. А яка зазвичай тактика одразу після укусу? Одразу після покусу, тобто це не узаконено, це не є такий зафіксований протокол, але для бореліоза тільки постконтактна профілактика одноразова антибіотиком. І тільки одним препаратом, тому от розглядати різних всякі варіанти, я думаю, що немає сенсу. Один препарат призначається доксициклін, раніше його назначали дітям старше 8-12 років, тепер вже розглядається одноразова доза, навіть дітям менше 8 років, просто розраховується там на кілограм ваги і дається. 100% гарантії, звісно, вона не дає, але, в принципі, навіть до 90% якщо ви інфіковані, то ефективність оцієї постконтактної профілактики. Ну, це вже вирішується якби в індивідуальному порядку, тому що, як вам сказати, якщо кліщ от є приносчиком кліщового енцефаліту, то одразу після покусу кліща дуже близько в слинних залозах знаходиться цей збудник, інфікування відбувається зразу. Борелії самі живуть аж, ну, будемо казати так, на дні шлунка того кліща. І от він почав кормитися, да? І від цього моменту, поки воно з шлунка через ті довгі петлисті такі слюні залози, воно дойде, зазвичай проходить 36, 48, 72 години. Тобто, якщо ми точно знаємо, що ми в неділю були на природі, вечором зняли кліща або в понеділок ранком, ну, 36 годин не був він на тілі, в принципі, ймовірність інфікування, ну, практично мінімальна. Хочу ще сказати, що інфікуватися кліщем не тільки можна, якщо ми його, от він укусив. І навіть більше половини випадків – це тоді, коли ми його винімаємо, роздавлюємо і втираємо в шкіру. Тобто це такий шлях передачі теж дуже актуальний. Туди ще навіть швидше з того шлунку попадають на шкіру збудники, чим якщо він там через слюни залізи, там через 72 години нас заразив. Ну, і розпочати цю постконтактну профілактику, тобто ми маємо 36 годин і такий період, що він є ймовірність інфікування, і протягом 72 годин від цього моменту треба випити, ну, до прикладу, цей препарат. Але це вже, я думаю, 36-72 години – це абсолютно той термін, коли можна зв'язатися зі своїм сімейним лікарем, порадитися, визначитися в ймовірності, в потребі, в якихось особливостях організму, чи переносить той препарат, чи не є він важкий для дитини. Тобто тут всі ризики і переваги, ну, як правило, вже вирішуються разом з лікарем.
От ви вже згадали про видалення кліща. Якщо вірити народним методам, то це не важко залити олією або ниткою витягнути. Наскільки це безпечно і як правильно діяти? Ну, дивіться, заливати олією, парафіном, лаком для нігтів. От така думка битує, що він починає там задихатися, помирати і відпускати. Він вже ніколи, той цемент, який він виділив, і чим він впився, він вже ніколи не відпустить. Це раз. По-друге, навпаки, кажуть, що якщо йому не вистачає повітря, його починає нудити. Це такі просто є версії, навіть у науковців. Це не в людей, це навіть науковці, вони не можуть точно визначитися. Але, і проводять експерименти, в основному на тваринах, звісно, там навмисно там сажають кліща і вираховують в оці години, скільки часу. Я думаю, що на людях приблизно терміни такі самі. Це раз. Друге, однозначно його треба видалити. Я думаю, що якщо ви знаходитеся на природі або десь далеко в поході, то, в принципі, не треба гаяти час на пошук якогось спеціального інструмента або на пошук спеціаліста, тому що ми на це все втрачаємо час. Тому, якщо дуже близько є амбулаторія, прошу. Якщо немає близько, робіть щось самі. Його треба видаляти ниткою, петлею. Я пробувала сама, не виходить в мене. Це якось так, та петелька гуляє, не знаю. Олією не мастити точно, тому що він стає слизьким і його трудно вибрати. Є навіть такий інструмент, і він продається в аптеках, раніше в оптиці продавався така петелька. Його треба піддіти дуже-дуже близько до ротового апарата, от такої металічна така петелька, і видалити. Можна взяти пінцетом, лише дуже-дуже тоненьким, бо не таким широким пінцетом, щоб не здавити само черевце того кліща, а пінцетом прямо при головці, пінцетом і буквально дуже перпендикулярно до шкіри тягнути, не під кутом. І можна видалити його, в принципі, і руками, тільки руки бажано, щоб були в рукавицях, тому що цей шлях інфікування через втирання в шкіру теж дуже високий ризик. І бінтом трошки, через бінт, він не так вислизає, і чітко вертикально, перпендикулярно його до шкіри тягнути, і так трошки його обертати. Обертати, і тоді можна максимально. Якщо ви забрали того кліща, досить там черевце ціле, але все ж таки той ротовий апарат залишився в шкірі, в принципі, то не проблема, тому що так часто буває, навіть якщо в хірургічному кабінеті, все одно той ротовий апарат часто залишається, бо ті вже вусики, кліщики, всякі там у нього крючки, вони залишаються. В принципі, можна з ним нічого не робити, не колупати їх як скалку, тому що вони, з шкірою вони самі відторгнуться, а можна так, як звичайну скалку, трошечки іголочкою там поколупати і повибирати оці залишки цих вусиків і крючочків. Обробити однозначно треба рану якимось антисептиком, там, зеленкою, йодом, одеколоном, чим ви маєте, спіртвмісними якимось речовинами. І не забувати дуже добре обробити руки, помити руки з милом і антисептиком їх обробити, тому що вони залишаються на наших руках, оті роздавлені залишки. І мити руки – це також перше діло, яке треба зробити. І старатися вже там не торкатися обличчя, очей, максимально, поки ми не знаразимо шкіру. Дивитися за ранкою треба пару днів, дивитися не на предмет там мігруючої еритеми, а на предмет того, чи не попала взагалі якась інфекція, чи не будемо мати якогось там гнійничка або щось там таке. Тобто слідкувати, як за любою ранкою. У мене одразу два питання виникли. Тобто залишки загрози не несуть для вас? Залишки не несуть, ви вже нічого з ними не зробите. Можна вибрати, наскільки виходить, але проблеми з того робити не треба. І кліщ є небезпечним, тобто ця суміш, яку він виділяє, навіть не потрапляючи у кров? Ні, якщо ми втерли її в шкіру, вона зрештою все-таки всосеться, всмоктюється і потрапить в кров, тому що так просто, однозначно він має попасти в організм. Якщо він попадає в організм для того, щоб зробити свою справу, то він в кров попадає, просто в мікротравми на руках, ми їх можемо навіть не бачити, не замічати. Але для цих збудників, от іменно ті мікротравми, маленькі такі місця проникнення в організм, вони, в принципі, нам можуть бути навіть непомітні. І слизові дуже чутливі, вони дуже хорошо кровоснабжаються.
Ну і що можете порадити, як себе все-таки оберігати від цього? Ну, от перше, що я сказала, вибирати місця для прогулянок, не ходити по кущам і по мокрій траві, це раз. Друге, правильно вдягатися, коли ми йдемо на природу, тому що, по-перше, світлий одяг, він на темний одяг скорше сідають кліщі, раз, а на світлому одязі легше їх виявити. І до того, як вони ще попали і прикріпилися, і почали годуватися, можна їх помітити і забрати. По-друге, старатися, якщо ми вже десь на такій прогулянці, десь ходимо, там малину збираємо, малинники теж дуже такі місця небезпечні, то старатися, щоб це були довгі брюки світлі. Якщо ми йдемо в кущі, то заправити в носки, щоб не було їм місця, де знайти собі, зразу по ногам під штаніну забратися. І такий одяг, щоб він був, ну, як казала, такий досить ховський. Друге, є репеленти, такі речовини, вони продаються в звичайних побутових магазинах, там наші Watson, ДЦ і все решта, якими бажано обробити одяг. Ну, не цілком вже обрискатися тими репелентами, але взуття зсередини по краю бажано обробити. Ремінь, пояс на брюках, манжети, воротники теж бажано обробити, щоб вони, якби зразу до того, як вони вже почнуть лізти, щоб вони зразу покинули нас. Це друга ситуація. І ще з профілактичних – це огляд. Кожну годину бажано на природі робити огляд себе, своїх дітей, своїх родичів. Це також ймовірність інфікування набагато знижує, ну просто в рази. Однозначно, коли ми приходимо додому, перевірити себе на наявність кліщів, край волосистої частини голови провірити, шию провірити, під пахвами провірити, під колінами. От такі уязвимі місця теж перевірити і витягнути кліща, зафіксувати самим для себе, якщо він вже стався, цей випадок, зафіксувати самим для себе, порадитися з своїм лікарем і точно знати, що він є, щоб ви могли потім за собою спостерігати або за членами своєї родини. Дякую вам дуже гарно за інформацію, за рекомендації, за те, що сьогодні завітали до нас у гості. Ми з вами не прощаємося, залишайтеся разом із нами і не перемикайте.